Друзі, всім привіт! Сьогодні 30 січня, і ось ми прийшли на головну площу, центральну площу міста Рава-Мазовецька. І зараз йдемо кататися на тих тубах. Це вже другий рік поспіль, як ми тут знаходимося. Маємо на зимові канікули. Ось таку розвагу від міста Рава-Мазовецька. Ця розвага для дітей є безкоштовною. Її встановлюють на 2 тижні канікул, і всі діти можуть приходити і собі бавитися. Є людина, яка керує колійкою, щоб всі дітки по черзі могли брати собі туб і кататися. Вон стенд безплатний. Прошу, Валерія, йди до колійці. Хто скатився, то йде в кінець черги, віддає туб наступному. Все організовано. Всі дітки виховані. Все по правилам. Скільки хочеш, приходити щодня і кататися. Так що ще хлопців своїх приведемо.